Знаю я того відьмака. То мій давній ворог. Закручений сюжет та жодної комп'ютерної графіки. Він дуже сильний та підступний. Так виглядає етномультфільм, який створили двійко ентузіастів з Прикарпаття. Нам самим з ним не впоратись. Стрічка має назву «Хоробрі серця» і розповідає про молодого Гуцула, що з командою помічників йде визволяти наречену, яку викрав представник злих сил. І вирушили Гуцули до козаків. Нам дуже потрібна ваша допомога. Нашу Гуцулку Ксеню викрав чорний відьмак. Галинко, поклич Юрка Крутивуса, Марка Гопака, Семена Гупала та Дмитра Нагнибіду. Це є основа. Героїв мультиплікатори самі виробляють з полімерної глини, а тоді запікають у печі. На виготовлення однієї іграшки йде до 5 годин. Кожна іграшка має ім'я та свою історію, жодна не повторюється. Богдан створює героїв, а також пише сценарій та виступає режисером. Мар'ян працює за кадром. Знімають вдома у Богдана, на подвір'ї. Цей процес є дуже клопіткий і дуже довгий. Суть такого мультфільму, що всі кадри були ідеально сфотографовані, тому що прийдеться потім весь цей рух заново перезнімкувати. Ух, нема на кабана шаблі козацької. Місцеві телестудії взяли «Хоробрі серця» до колекції вечірньої казки, а майстри вже подумають про новий мультиплікаційний проект.